Октонавти і зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і операція «Поверхня дно». Ці антарктичні айсберги величезні. Схоже, там дуже холодно, друзі. А вже ж, Квазі, Антарктика – це найхолодніше місце на Землі. Через низькі температури його вкрай важко досліджувати. Тоді тут і для піратів занадто холодно. Капітане, температура води швидко падає. Октопод замерзне, якщо попливемо далі. Деші, зупиняємося тут. Час випробувати новий винахід Твік. Октонавти, як вам шлюб 16? Неймовірно! Супер! Цей шлюб може витримати навіть найнижчі температури. Тож Антарктика – ідеальне місце для тест-драйву. У ньому є дриль, що нагрівається, камера, стійка до морозу, система протизамерзання, автомат з гарячим шоколадом. Але це далеко не все. Шлюб 16 – це два шлюпи в одному. На ньому можна проводити дослідження на льоду і під ним. Дивовижно! Октонавти, наша місія – дослідити Антарктику згори й донизу. Квазі, Пейсо, Шелінгтоне, ви зі мною в октосанях. Деші, Твік, Тюніп, готові до від'єднання? А вже ж, Кеп? Так, капітане. Операція «Поверхня дно» почалася. Активую дриль для льоду. Час нам виїхати на поверхню. А нам пірнути на дно. Твік, шлюб працює чудово. У вас усе гаразд? Так, усе добре, Кеп. Зробіть багато фото усіх істот, яких ви зустрінете під льодом. Так і зробимо, Шелінгтоне. Коли закінчите дослідження, ми зможемо зв'язатися через програму «Льодовий шпигун». Вона ліворуч. Ця програма бачить все, що відбувається під льодом. Вона допоможе вам нас знайти. Дякую, Твік. Кінець зв'язку. Капітане, ми теж повинні пошукати тварин на поверхні. Хоч у такому холодному місці живе небагато створінь. Командо, будьмо уважними. А тим часом перевіримо, на що здатні октосани. Няу! Тобто... Тримайтеся, друзі! Лід, лід і знову лід. Капітане, думаю, тут немає на що дивитися. Краще повертаємося в октопод, погріємося там. Квазі, ми щойно приїхали. Ага, отам. Що це? Схоже на якусь ополонку. Октонавти, погляньмо, що там. Квазі, йдеш? За хвилинку, капітане. Потрібно натягнути на хвіст, застібнути тут і готово. Квазі, ти справді думаєш? Ви ж не хочете, щоб у мене відмерз хвіст? Допоможіть, капітане. Отак. Капітане, Квазі, йдіть погляньте, що тут. Схоже, лід в ополонці вирізали чимось дуже твердим і гострим. Я розповім вам, хто зробив цю ополонку. Це був ніхто інший, як Зубач з людяними іклами. Хто?
Зубач з людяними іклами. Піратська легенда оповідає про рідкісне морське чудовисько з зубами, схожими на гострі бурульки. Цей хитрий негідник плаває під вашими ногами і вигризає лід там, де ви стоїте. Тому пірати не наближаються до Антарктики. Якщо до вас не добереться холод, то зубач з людяними іклами точно. Квазі, ми не знаємо напевно, хто зробив цю ополонку. Нам треба лише... Капітане, дивіться! Насувається буря. І досить швидко. Повертаємося в Октосани. Ого! Ми запливли нижче під лід, ніж будь-хто і будь-коли. Ура! Інший корабель вже в замерз. Твік – новий шлюб дивовижний. Дякую, Деші. Система протизамерзання підтримує в ньому тепло. Вона така ж, як в однієї рибки, що тут живе. В її крові є речовина, яка не дозволяє замерзати. Сподіваюся, ми побачимо таких рибок. Хочу випробувати нову камеру, що не замерзає. Якби ж тут було що... фотографувати. Тюніпе, підготуємо камеру, що не замерзає. Прекрасно. Дякую. Приємно, що ви помітили. Треба показати цих сторін Шеллінгтону і решті. Але моя камера вже починає замерзати. Не хвилюйся. Нова камера майже готова. Гей, ви! Зійдіть з дороги! Ой, вибач. Ми тебе не побачили, містере Морська Зірка. Морська Зірка? Я не якась там Морська Зірка. Я суперзірка. Мене звати Сол. А не помітили ви мене, бо я замаскувався? Став схожий на поверхню дна. Ніхто мене не побачить, якщо я не захочу. Що це таке? Воно на моєму шляху. Це камера. Завдяки їй наші друзі бачать, що тут діється. У вас є друзі? На горі? Завжди хотів побачити, що там на горі. На льоду. Не відволікайте мене. Я маю рухатися. Треба попередити маленьких. Попередити? Про що? О, мені ніколи. З дороги. Я маю йти дуже швидко. Обережно, я рухаюся супершвидкістю. Капітан Барнакос, ви там? Так, у нас усе гаразд, але ми майже нічого не бачимо через цю бурю. Погляньте на це. Ого, скільки різнокольорових морських зірок. Дивіться. Що це за рослини? Вони називаються асцидії. Але це зовсім не рослини, це тварини. Обережно. Вибачте, Кеп. Мабуть, встановимо камеру деінде. Якнайдалі від цих дельфінів. Це ж глекорили хрестоносці. Вони мешкають лише в Антарктиці. У вас там веселіше, ніж тут. У тій мерзенній бурі. Поки ми її проїдемо, буде темна ніч. Насправді, Квазі, в Антарктиці вночі ніколи не темніє. Ти не помічаєш, але ніч вже почалася. Ніч почалася? Ні, ти мене обманюєш. Знову. Немає часу відпочивати. Якщо ми зупинимося, нас повністю занесе снігом. Та я ще й не стомився. Пірат завжди знає, коли ніч, а коли точно день. Ось так. Команду на дні. Ви ще не спите? Ні, Кеп. Ми перепливли на нове місце, і я майже закінчила. Ще один болт, і цей проєкт буде готовий. А я маю відігріти мою камеру. Вона дуже замерзла. Всім привіт! Пройдіть з дороги! Привіт, Соле! Що? Як ви опинилися тут так швидко? Ну, насправді, ми тут давно. Це недалеко від місця, де ми зустрілися. Ей, а байдуже, обережно. Я набираю швидкість, мушу врятувати моїх маленьких. Врятувати від чого? Від цього. Що це таке?
Немає часу теревенити з вами. Мушу поспішати. Кеп, вам варто це побачити. Твік, ми якраз на це дивимося. Вжаль мене, медузо. Це брайнікли. Вони дуже рідкісні і вкрай небезпечні для морських жителів. Шерінгтоне, вмикай октотривогу. Октонавти, зайняти місця. Шерінгтоне, з чим ми будемо боротися? Брайнікл – це величезна бурулька, яка утворюється згори з льоду. Вона дуже солона і дуже холодна. Коли вона досягає дна, то утворює річку льоду, який заморожує усіх створінь, що не змогли втекти. Скільки в нас часу? Ці брайнікли швидко утворюються. Часу в нас немає. Утікаємо звідси. Мені це не подобається. Холодно. Вам варто поплисти на допомогу цим істотам. Гаразд, Кеп. Так, капітане. Капітане, у нас проблема. Наш люк замерз. Не хвилюйтеся, ми вам зараз допоможемо. Швидше, як тільки зможете. Де ще твік? Мабуть, через бурю погано працює радіо. Як нам їх знайти? Льодовий шпигун покаже все, що рухається під льодом. Це наш шанс знайти Деші і Твік. Ай, шлюз ніяк не відтане. Деші, погляньмо, чи можна його зігріти? Зараз пошлю до нього більше антифризу. Деші, потрібно ще. Тоді можуть замерзнути інші частини корабля. Потрібно ще трішки! Ще! Решта корабля дуже замерзає. Ми втрачаємо енергію. Майже вдалося! Швидше. Енергосистема відмовить за 5, 4, 3, 2... Вийшло! Температура корабля вирівнюється. Супер, супер! Ходімо! Не можна втрачати часу! Буря стає сильнішою. Дивіться, під льодом щось рухається. Може, це Твік і Деші? Куди, Шелінгтоне? Ліворуч, капітане. Тепер праворуч. Ліворуч. Праворуч. А щоб мене медуза вжалила, вони петляють. Куди тепер, Шелінгтоне? Вони зупинилися. Уперед, команду, не гаймо часу. Цей канат допоможе знайти дорогу назад. Усі тримайтеся. Дивіться, попереду щось є. Це ще одна ополонка. І вона вже почала замерзати. Попий мене грів. Ви це бачили? Ти ж не думаєш, що це... Зубач з льодяними іклами. Він хоче пробитися крізь лід. Саме це він і намагається зробити. Але це не зубач з льодяними іклами, Квазі, а тюлень Ведела. Тюлень Ведела? Схоже, він у пасті. Тюлені Ведела дихають повітрям, капітане. Якщо ми не розіб'ємо лід, він задихнеться. Відійдіть. О, дякую. У мене вже закінчувалося повітря. Добре, що ми тебе знайшли. Але що ти робила? Вибачте, ніколи розмовляти. Звісно. Тюлені Ведела передніми зубами прогризають ополонки в льоді, щоб дихати. О, ні, щось не гаразд. Вибач, мене звати Пейсо. Я лікар. Допомагаю всім хворим морським створінням. Я мушу гризти. Не можна, щоб вона замерзла. О, у тебе болить зуб. Ось чому ти застрягла під льодом. Не хвилюйся. Вілма. Не хвилюйся, Вілмо.
Я швидко вилікую твій зуб. Капітане, потрібно негайно забрати Вілму в Октосани. Так, як щодо її ополонки, вона ж знову замерзне. Твоя правда, Квазі. Тримай. Соле, ми повинні забрати всіх від цього Брайнікла. Це ти мені кажеш? Як гадаєш, чому я так поспішаю? Ти впорися. Я ж суперзірка, пам'ятаєш? Я йтиму за тобою. Швидше, не можна, щоб вони замерзли. Тюніпе, стій на місці. О, ні, ще один Брайнікл. Ще один. Ось іще. Як ми врятуємо всіх Деші? Не знаю. Сподіваюся, решта команди скоро прибуде. Зараз ти відчуєш невеликий тиск. Отак, як новенький. Мені вже краще. Дякую, Пейсо. Коли я зможу знову гризти лід? Зараз я ще почищу твої зубки, а тоді можеш гризти. З яким смаком ти любиш зубну пасту? У мене є тунець і кальмар. Мабуть, спробую кальмара. Досі жодного сліду твійки Деші. Вони можуть бути будь-де під льодом. Під льодом? Виплюнь. Хто під льодом? Наші друзі. Вілмо, думаю, ти зможеш допомогти їх знайти. Квазі, прийом, Квазі. Як у тебе справи? Досі жодного сліду, капітане. Це займе трохи часу. Стає дедалі холодніше. Дивіться, отам, попереду. Побий мене грім. Як ти їх побачила, Вілмо? У нас тюлені видала чудовий зір. Пливімо. Капітане, схоже, ми їх знайшли. Пливіть за нами. Молодець, Квазі. О, ні! Швидше, Тюніпе, неси їх у пункт обігріву. Пункт обігріву. Вмикаю. Квазі! І це ще не все, салонні негідники. Ось вам! Деші, прийом, Деші. Капітане, де ви? Ми просто над вами. Але потрібен час, щоб пробурити цей лід. Не хвилюйтеся, капітане. Ми з Вілмою вже пливемо до ополонки. Ще трішечки. Обережно знизу. Тримайтеся, буде трясти. Капітане, обережно. Я їх бачу. Капітане, сюди. Квазі, займися тими Брайніклами. Решта, розтягніть лапу допомоги місцевим жителям. Отак. Чого не бачу? На нас напали! Рятуйте! Допоможіть! Ми не можемо вибратися!
капітане, під останнім брайніклом залишилися тварини. О, ні! Там я залишила... Сола! Не хвилюйся за мене. Я ж суперзірка. Пам'ятаєте? Побий мене, Грім. Твік, утікай звідти. Я не можу їх залишити. Дай я спершу розіб'ю лід. Немає часу. Треба віднести маленьких у безпечне місце. Соле, твоя рука. Ця стара рука. Ми маємо турбуватися про важливіше. Ой, лихо. Я швидко розіб'ю тебе, великий, мерзлий. Схоже, тобі не завадить допомога. І дриль для льоду. Ура! Чудово, капітане Барнаклс. Ура! Оце круто, капітане. Це було небезпечно. Усе гаразд? Усе якнайкраще, капітане. Ніщо так не зігріває, як розбивання маленьких брайніклів. Як твій зуб, Вілмо? Чудово гризе. У вас теж уже кращий вигляд. О, дякую. Приємно, що ти помітив. Соле, як же твоя рука? Не переймайся. З моєю рукою все буде гаразд. Я ж суперзірка. Маю суперсилу. Суперсилу? Це правда. Потрібно трохи часу, але морські зірки можуть відрощувати свої кінцівки. Гарна робота, командо. Маю сказати, операція на дні була дуже успішна. Годі вже про операцію на дні. Як пройшла операція на поверхні? Кеп, може, поки рука Сола відростає... Він зможе подивитися, як там на поверхні. Чому би ні? Тобто... Туди? Зараз? Октонавти, до роботи! Як класно! Скажи, морська зірка!